На фасаді 49-го ліцею 1 лютого встановили пам'ятну дошку випускникові цього навчального закладу Артему Карповичу. У другу річницю повномасштабної війни біля пам'ятного місця людно. Вчителі згадують учня, який місяць не дожив до своїх 24 років. Життя героя обірвалося 11 березня 22-го року під Ольгиним на Херсонщині. Артем був спокійний, відповідальний дуже, радісний, пішов воювати. І, виконуючи свій військовий обов'язок, загинув. Це була дитина, як ясне сонечко, в нас дуже добрий учень, навчався добре, все мріяв стати якби військовим і з перших днів війни пішов захищати нашу Україну. Також він був і в АТО. Ну, така доля його, ще дуже рано він загинув. Ми його всі пам'ятаємо. Вічна слава нашим героям. На місці вшанування пам'яті сина мати героя Віра Карпович. Мій син загинув у березні 2022 року під Херсоном. Тоді були тяжкі бої і загинуло дуже багато воїнів і мій син Артем. Вдячна закладу і місту, що пам'ять про мого сина і полеглих героїв. Я знаю, що всі пам'ятають цей день, коли настала війна. Ми не знаємо, коли закінчиться ця страшна війна. Але ми всі віримо, надіємося, що колись вона закінчиться. І пам'ять про наших героїв буде навічно. І я як мама висловлю, дуже, мені дуже приємно, що місто підтримує такі сім'ї, як я. Лінія фронту на Херсонщині, де загинув Артем Карпович на початку повномасштабної війни, була визначальною для Кривого Рогу. Про це нагадав голова Ради оборони міста Олександр Вілкул. Цей молодий хлопець, юнак Артем Михайлович, воював і захищав саме Кривий Ріг. Було перші два, мабуть, навіть три місяці, була реальна загроза захоплення Кривого Рогу. Реальна загроза. З боку Інгульця ворог був за 200 метрів. До міста, що найближче. З боку Нововоронцовки, можна так сказати, ворог підходив аж до водосховища Зеленодольська. Ольгіна якраз, там де прийняв свій бой Карпович Артем Михайлович, це від того міста, мабуть, кілометрів 5. Тому що він і пішов вперед у розвідку разом зі своїми побратимами, разом зі своїми хлопцями. То була передова нашого міста, саме нашого міста. І цей хлопець, це хлопець, який воював і загинув за свою батьківщину, і за своє рідне місто, за свою домівку. І завжди ми його будемо пам'ятати. Це святі люди. І батьки для нас святі люди. 24 лютого меморіальні заходи відбулись в усіх районах міста. Громада згадує кожного, хто не дожив до цього дня. Несуть квіти і до меморіалів, і до дошок, тому що в нашому місті пам'ять про кожного, хто не вернувся з цієї війни, буде жити вічно. Ми встановлюємо дошки, ми створюємо меморіали, ми побудуємо, вже є проєкт «Кращий меморіальний комплекс України», саме військовий меморіальний комплекс України. І головне – пам'ятати живих, опікуватись батьками тих, хто загиб, тих, хто в полоні, тих, хто пропав безвісті, тому що це наш святий обов'язок. Валерій Кожухар, Олексій Васильченко. Цей день.